У Дніпропетровську 9-ту добу шукають засудженого, який залишив ігренський виправний центр. Сергій Юськов перебував під наглядом на роботах у підсобному господарстві біля колонії, а потім зник. Особливі прикмети – на лівій руці відсутні два пальці, на тілі має татуювання жінка у військовому мундирі і змія, яка обвиває меч. До виходу на волю за крадіжку йому залишався рік і 10 місяців. Тепер же, ймовірно, отримає ще 3 роки. Засуджений працював на території підсобного господарства, которая периодически проверяется младшими инспекторами отдела надзора и безопасности. Вот в один из периодов, когда младший инспектор отсутствовал на одно место, он этим воспользовался и совершил самовольную отлучку.